так студенти вчаться, бачите? Сидять собі на лавочках в зручному одязі і вчаться. Семінаріум фармації. Це, напевно, якийсь медичний університет, підозрюю. Бачите, як в них тут класно. Якісь роботи. То таблетки, бачите? Дивіться, як цікаво. Кожен орган і за щось відповідає. І таблеточки. Цікаво. Оце цікаво. Навіть не думала. Бачите? Супер. Такі ці раритети. Так, це точно медичний університет. Шикарний, шикарнючий. Уже раз я тут вам покажу.